клініки потрапила дуже незвичайна дика тварина. Це кішка породи пума, її звати Афіна. Вона потрапила на хірургічний прийом для проведення оваріогістеректомії. Ми зробили їй огляд, зробили премедикацію, все було звичайно, без ускладнень, провели операційне втручання. Тваринка вже прокинулась та почуває себе дуже непогано. Якщо ви маєте якісь незвичайних тварин, яким потрібна допомога, ми будемо раді допомогти.